Підземелля, це те, що ми збудували. Тобто от добили фундамент нижче, це був підвал старого фонду. Оце була стіна підвалу, там була земля. Оце ці колони, це вже моя ініціатива була. Стіни у нас фундаментні товщиною 80 сантиметрів, 800 міліметрів. Це ціле на фундаменту було, і так захватками ми його бетонували, якщо бачите, по кусочках добетоновували стіни, підкопали, щоб ті будинки не завалились, бо не можна було зразу копати, бо завалились би будинки довкола, бо там висотки старі. Ця стіна, така хитра стіна, щоб не завалилась ця хата, бо тиск з тої сторони дуже великий. Робимо підпорну стіночку. Тобто стіни підвала підпираємо такою Г-образною стіночкою, щоб то не впало сюди. А ця стіна буде компенсувати, якщо ця колона продав ґрунт, щоб та стіна нова підтримала ту стару. Отака складна схема насправді. Хто там казав, нету мастро і дома. Інтересно.